Привіт, мене звати Марія Самоул, мені 10 років. Я проживаю в селі Вгельмязів, що в Україні, та розмовляю українською мовою. Щоб привітатися, я кажу привіт або добрий день. Діти, з якими я розмовляю, це мої друзі. Ми полюбляємо грати в вихованки. А коли час іти додому, я кажу до побачення. Ось. Це моя мама Валентина. А це мій тато Олександр. Марія! Що? А принеси води, козенята. Хорошо. Багато кізочок. Є ті цапики. У великих кізочок характер, вони такі, гратися не люблять. А маленькі люблять за мною бігати та ходити. У мене є кішка-мурашка. В цьому році навела вона кошеня, я його назвала Ліза. Ліза дуже любить гратися та кусатися. Звернемо на праву руку і на акценти, на першу долю. Скрізь перша доля в нас що? Акцент. Акцент. Багато часу можна не тільки для школи, а для і музичної, щоб не просто так грати, як інші деякі діти грають на телефонах, а можна замість того почитати книгу, там повчити піаніно. Соловеєчко, рання пташечко, той не щебече садом летюче. Інколи мене в селі називають гельмязівським соловейком, тому що я їздила на конкурс у Київ, от вибрала там друге місце. Я люблю дуже на вулиці співати, от співала, а сусід щось там на вулиці робив. Думав, радіо якесь включила, а то я співаю. Часто сусідки самі, як надумали пісню, кажуть, прийди, я тобі заспіваю. Приходжу, записую на телефон, потім уже вдома переписую слова у зошит спеціальний. У неділю рано пораненьку розсердився син та й на неньку. У народному співі, Машенька, дихання можна брати навіть на половині слова. Дихнула і далі співаєш, розумієш? Ой, ти вишені. Прийшла у колектив «Калина» в 4 роки. Як почула, як вони співають, я аж закохалася в пісню. Збираємося 2 рази на тиждень. Виступаємо в багатьох конкурсах, фестивалях, міжнародних конкурсах. З Черкаським народним хором я співаю вперше. Репетиції перед концертом були кожного дня. Я з мамою їздила із села. Стати народною артисткою України, щоб прославляти українську пісню, щоб ніхто її не забував.